Сегодня педагогов Луганщины встретили в столице Галичины. Как и их коллеги по обмену, они будут преподавать львовским и тернопольским ученикам в течение месяца. Пока же ученики на каникулах, учителя посетят праздник сыра и вина, который стартовал во Львове. Ми готові розповідати правду, ось, але так не нажахати, не настрахати, що все. Але правду вони повинні знати, що ми люди мирні, налаштовані мирно, не хочемо війни, хочемо співпраці, миру і мирного співіснування.